Вітаю, друзі! Ми знову з пригодами Цибуліно. І зараз розпочнемо читати розділ 16 про пригоди містера Морквоу і пса Шукая. Містере Морквоу, чекайте хвилинку. А хто ж це такий Морквоу? Про цю персону ми ще не чули. Звідки він узявся? Чого йому треба? Великий він чи малий, товстий чи тоненький? Зараз усе вам пояснимо. Побачивши, що вчекачів знайти нелегко, принц Лемон звелів, як то кажуть, прочесати всю довколишню місцевість. Отож, лимончики взяли граблі і старанно прочесали усі поля і луки, ліси і кущі, щоб знайти нашу знайому. Працювали лимончики день і ніч, нагребли цілі купи хмизу, клапців паперу і гадючого линовища. Та Цибуліна і його друзів не було ніде. Ледарі, гримав на них принц, тільки того, що граблі поламали, тепер майже всі граблі без зубів залишилися, самим би вам за це зуби повибивати. Солдати тремтіли від страху, аж зубами цокотіли. Цілих чверть години у парку тільки й чули. Було цок-цок-цок, ніби град подав хуторохтів. Один з придворних лимонів, що кілька разів бував у кіно, порадив. Я думаю, що треба покликати слідчого. А хто це такий? Той, хто робить розшуки. Якщо ви загубили, наприклад, гудзик, то він умить знайде його вам. Або коли десь загубився батальйон солдатів чи кілька в'язнів, він тільки подивиться в бінокль і знайде враз. Бо коли так, то пошліть по слідчого. Я знаю одного слідчого, цілком придатного для нашої справи, сказав придворний лимон. Його звуть містер Морквоу. Ну, от ви вже знаєте, хто такий містер Морквоу. Поки він приїде до замку, розкажу вам іще, як він одягнений і якого кольору в нього вуса. А втім, цього не можу сказати, бо у містера Морквоу зовсім немає вусів. Але зате в нього є пес. Справжній мисливський пес на ім'я Шукай, який допомагає йому носити інструменти. Справа в тому, що містер Морквоу ніколи не вирушає в дорогу без кількох підзорних труб та біноклів, без сотні компасів, десятка фотоапаратів. Крім цих привидів, він завжди возить з собою мікроскоп, сачок, яким ловлять метеликів, і торбину з сіллю. «А для чого вам сіль?» – запитав у нього принц. «З дозволу вашої світлості я насиплю солі на хвіст тим в'язням, які втекли, а потім ловитиму їх оцим сачком». Принц тільки тяжко зітхнув. Боюся, що цього разу сіль вам не знадобиться, бо у цих чекачів хвостів немає. Тоді справа складніша, серйозним тоном зауважив містер Морквоу. Якщо ви не без хвостя, то як же їх ловити? Куди я сипати моїм сіль? Дозвольте зауважити, ваша світлість, що не треба було дозволяти їм тікати, або треба було приладнати їм хвости, щоб було за що ловити. Ось у нас містер Морквоу зі своїм псом Шукаєм. Цікаво, що в цій історії є пес, який досить антропоморфний, і який такий ніби охоронець, так, якого приспав Цибулина там у розділі. А є отакий пес Шукай. Цікаво. Тоді знову обізвався той самий придворний лимон, який порадив запросити до замку містера Морквелу. «Я бачив одного разу в кіно, що інколи втікачів ловлять, насипаючи їм солі на голову», – сказав він. «О, це надто застаріла тема», – зневажливо відказав містер Морквоу. «Застаріла абсолютно», – повторив пес. У цього собаки була така чудна звичка підгавкувати своєму господарю. Він теж розмовляє, цей пес. Круто. Він повторював усе, що казав Морквоу, і ще додавав від себе якесь слово, наприклад, «точно» або «абсолютно». «У мене є інша думка», – сказав містер Морквоу. «У нас є інші думки, точно», – повторив пес, і при цьому поважно вільнув хвостом. «Замість солі можна взяти перцю. Оце добре придумано, – зрадів принц. Сипніть їм перцю майже в очі, і вони самі здадуться в полон». «Я теж так думаю», – вернув і своє слово помідор. «Але щоб засипати втікачам очі перцем, їх треба перше знайти». «Це нелегка справа», – згодився містер Морквоу. «Та за допомогою моїх інструментів я спробую їх знайти». Містер Морквоу був не простий, а вчений слідчий. Ніколи і нічого не робив він без своїх інструментів. Спати йшов і то брав із собою аж три компаси. Одним точно визначав, де знаходиться спальня, другим відшукував двері до неї, третім знаходив ліжко. Одного разу вишенька підгледів, як містер Морквоу і пес Шукаю лежали долі, дивилися на компас і про що ж живо розмовляли. Ось вони тут навіть
власній спальні, ну, не у власній, гостьовій, мабуть, бо вони у принц Соломона в гостях. Ось тут шукають щось. Так, з компасом, з собакою. А он, до речі, вишенька. «Що це ви робите, сеньори?» – запитав їх Вишенька. «Чи не чекаєте ви на підлозі слідів, що могли залишити втікачі?» «Я шукаю моє ліжко», – відповів Марко. «Без інструментів кожен дурень може знайти своє ліжко. Але справжній слідчий повинен шукати науково. Отже, честь мого ремесла зобов'язує мені користуватися відповідними інструментами. Як відомо, компас має магнітну стрілку, що завжди вказує на північ. Ідучи в цьому напрямку, я неодмінно натраплю на своє ліжко». Однак, коли він ступив на північ, то вломився головою у шафу з дзеркалом і розбив те дзеркало вдруски, бо був твердолобим. А його собаці скавкою відрубало хвоста, отож залишився лише куце обрубок. «Мабуть, ми помилилися в розрахунках», – сказав Морклел. «Помилилися абсолютно», – жалібно скиглив Шукай. «Що ж, пошукаємо іншого напрямку». «Пошукаємо точно», – згодився Шукай. «Можеш не всі шляхи проводять до зеркал». А тепер замість компаса містер Морквелл взяв довжелезну підзорну трубу. Втупив у неї око і став повертати на всі боки. «Що ви там бачите, господарю?» – спитав Шукай. «Бачу вікно. Воно зачинене. На ньому червоні завіски. Воно має по 14 шибок у кожній рамі». «Важливе відкриття! Абсолютно!» – гавкав Шукай. «14 плюс 14 разом буде 28. Якщо ми підемо в цьому напрямку, то на нас звалиться не менш ніж 50 скляних половинок. Тож тоді залишиться від мого хвоста». Марково повернув трубу в інший бік. «Що ви тепер бачите, господарю?» – тривожно запитав Шукай. «Бачу якусь металеву споруду. Дуже цікава споруда. Вона стоїть на трьох ногах, угорі вони з'єднані залізним кільцем. Споруда накрита білим дахом, здається, емальованим». Пес аж рота роззявив від такого відкриття. «Господарю, – сказав він, – коли не помиляюся, ще ніхто в світі не знаходив емальованих дахів. Так, ми перші це відкрили. Справжні слідчі, навіть у звичайній спальні, вміють знаходити дивовижні речі». Вони лягли на підлогу і прислухалися, чи не ходить поблизу який-небудь звір, і сміливо поповзли до металевої споруди з емальованим дахом. Проповзли кроків з 10, підлізли під загадкову споруду. Та так незграбно, що емальований дах раптом перекинувся. Славетний слідчий і його пес страшенно здивувалися, бо на його голову несподівано ринув холодний дощ. Вони завмерли на місці і боялись поворухнутися, щоб не викликати якогось нового лиха. А холодні краплі стікали їм на голову, за комір, по спині, по боках. «Я гадаю, що це звичайнісінький таз для вмивання», – пробурмотів містер Марко. «Я теж гадаю, що це таз абсолютно», – згодився Шукай. А в ньому було багато-багато холоднішньої води для вранішнього вмивання. Містер Марко і його вірний помічник встали. Тепер слідчий вже легко знайшов ліжко, до якого було 1.5 метра. І поважно вклався спати. При цьому він промовив такі глибокодумні слова. «У нашому ділі ніколи не треба боятися небезпеки. Хоча сьогодні нас добре обило водою, зате ми знайшли ліжко». «Добре обило водою, точно», – згодився Шукай. «Сьогодні псові не щастило. Довелося йому як так вмоститися на килимі, поклавши голову на пантофлі господаря. Містер Морко хропів цілу ніч і прикинувся, коли зайшло сонце. «Ану, Шукай, мерщі до роботи!» – живо скрикнув він. «Я готовий, господарю!» – відгукнувся пес і сів на обрубок хвоста, який залишився після вчорашньої сутички з дзеркалом. Їм було нічим вмитися, бо тази з водою вони ввечері перекинули на себе. Тож пес тільки облизав собі вуса, а потім визнув обличчя свого господаря. І от вони вийшли до парку і нарешті взялися розшукувати наших втікачів. Найперше слідчий дістав мішечок, в якому було 90 номерів для гри в лото. Наказав собаці витягти один номер, Шукай засунув лапу в мішечок і витяг звідти номер 8. Сьомий. Слідчий кілька хвилин подумав і вирішив, це означає, що нам слід ступити 7 кроків праворуч. Відійшли 7 кроків праворуч і потрапили просто в кропиву. Псові немов вогнем пекло жалюгідний обрубок його з хвоста. От отак вони з цим мішечком йдуть тут шукати. Цікавий в них спосіб шукати когось. А ніс містера Морквелла так нажалився, що став червоний немов перчина. «Мабуть, ми помилилися», – здогадався слідчий. «Помилилися точно», – сумно погодився Шукай. «Спробуємо інший номер. Спробуємо абсолютно». Цього разу випав номер 28, і містер Марквелл вирішив відійти на 28 кроків ліворуч.
Відміряли 28 кроків і звалилися обоє в басейни з золотими рибками. «Рятуйте! Та ну!» – завирішав Марко. «Я тут, господарю!» – відгукнувся Шукай. Ухопив слідчого зубами за комір і витяг з води. Вони сіли на край басейну і почали сушитися. «А я зробив велике відкриття», – поважно промовив містер Марко. «Важливе абсолютно», – відбрехнув пес. «Ви, мабуть, відкрили, що вода мокра?» «Та ні, знаю, що в'язні втекли через оцей басейн з золотими рибками. Геш, вони, мабуть, вирили попід дном підземний хід». Слідчий покликав сеньора Помідора і сказав йому, хай звелить випустити з басейну всю воду і перекопати дно, бо виникла підозра, що в'язні втекли саме через цей басейн. Але Помідор навідріз відмовився псувати басейн. Він сказав, що в'язні, мабуть, обрали простішу дорогу, а в басейні їх шукати тільки час марнувати. Містер Морквелл мовчки зітхнув і сумно похитав головою. «От вона людська невдячність», – сказав він. «Я в поті чола, працюю, приймаю одну холодну купіль за другою, а місцеві начальники ще й заважають, замість того, щоб допомогти». От у мене тут помагатор. На щастя, поблизу з'явився Вишенька. Слідчий запитав у нього, чи є з парку інший вихід, крім ходу виритого по підному басейну. «А звісно є», – відповів Вишенька. «Он, прошу, через ту хвіртку». Слідчий подумав, і вихід через ту хвіртку здався йому цілком придатним. Він палко подякував Вишенці і в супроводі свого вірного Шукая рушив до хвіртки. Вишенька пішов за ним, ніби з простої цікавості. Та коли слідчий вийшов за огорожу і пішов дорогою до лісу, Вишенька вставив два пальці в рот і свиснув. Містер Морков зраз спинився. «То ви мене хочете?» «Ні, містере Морквелл, це я повністю одного, це спустив одного горобця, мого приятеля, що на підвіконні. Для нього я крихти хліба». «У вас добра ж душа, сеньора Вишенько», – сказав слідчий. Вклонився і пішов собі далі. Як ви, мабуть, самі чекали, на свист Вишеньки з лісу відтикнувся з інший свист. Не такий, сильний, а тихенький. На узлісі праворуч від Морквелла заворушилися кущі. Вишенька посміхнувся, тепер він знав, що його друзі насторожі. Ще вчора попередив їх про приїзд містера Морквелла, і вони умовилися, як пошити слідчого в дурні. Але слідчий також помітив, що на узлісі заворушилися кущі. Він і його пес разом упали на землю і причаїлися. «Нас оточили!» – припилькотав слідчий, виплювуючи пилюку, що набилася йому в рот і ніс. «Оточили абсолютно», – прошепотів пес. «Небезпека щохвилини зростає», – шепотів містер Морквелл. «Але ми мусимо будь-що зловити втікачів. Зловимо точно». Містер Морквелл почав оглядати узлісся у величезний бінокль. «Там нікого немає», – нарешті сказав він. «Розбійники втекли». «Розбійники?» – спитав Шукай. «А до чого тут розбійники?» «От тобі на», – гримнув на нього Морквелл. «А ті, що ховалися золотими кощами і шелестіли гіллям, хіба то не розбійники?» «Так, це грає страхітливих розбійників. Тепер ми повинні йти їхніми слідами, і, напевно, ми знайдемо схованку втікачів». Шукай знов і знов дивився з проникливості свого господаря. Розбійники відступили, бо видно було, як вирушилися кущі. Тобто самих розбійників слідчий із псом не побачив, аж кущі хиталися, і тому Марко був певен, що за ними ховаються саме розбійники. Він твердо повірив у свою вигадку, що то розбійники, які боялися неминучого арешту, і втікали від нього. А насправді ніяких розбійників там не було і близько. А хто там був, я скажу вам пізніше. Через яку сотню метрів стежка привела до лісу. Марко і Шукай хоробро війшли в ліс. Ступили ще кілька кроків і спинилися, і сіли під розлогим дубом. Відпочити і роздивитися навколо. Слідчий дістав із сумки мікроскоп і почав пильно роздивлятися пилюку на стежці. «Видно якісь сліди, хазяїн?» – нетерпляче спитав Шукай. «От видно, ось так от, у лісі вже, у лісі ось тут шукає щось. Бачите?» «Ніяких. У цю мить знов почувся довгий посвіст, а потім приглушений крик. Ого-го-го! Морквелл і Шукай припали до землі і завмерли. Крик повторився двічі або тричі. Тепер уже не могло бути ніяких сумнів. Це перегукувалося розбійник. «Нам загрожує небезпека», – спокійно і оком не зморгнувши, сказав Морквелл і дістав сичок для метеликів. «Загрожує абсолютно», – повторив пес. «Розбійники відрізали нам шляхи до відступу і тепер почали обхідний маневр, щоб захопити нас ззаду. Держи перечниці не підготові. При їхній появі сип їм перець просто в очі, а я накрию їх сачком». «Сміливий план, абсолютно», – палко схвалив пес. «Але я чув, що розбійники бувають озброєні. Ну що, коли вони почнуть стріляти?
А хай йому аби що, виявилося містер Морквел. От про це я й не подумав. Морквел перелякався, а пес радів, що може поводити за носа такого знаменитого слідчого, і сказав: «Мені здається, що тут нам допоміг би один цікавий спосіб полювання на зайців». «Що ж то за спосіб?» – запитав Морквел. «Таким способом полюють на зайців за кордоном. На тому місці, де зайці бігають вдень між двома деревами, натягають міцний мотузок. Біля мотузка кладуть зовсім тупого ножа. Коли заяць тікає від мисливців, він підбігає до мотузка і з пересердя лається. От прокляття! Потім помічає ніж і каже сам собі: «Ну нічого, я переріжу мотузок цим ножем». Хапає ножа і починає різати мотузок. Але, як я вам сказав, мисливці кладуть там зовсім тупого ножа. Заяць пиляє. Потім з натуги обивається, лютує і лається, а мотузок цілий як був. А тут мисливці ззаду підкрадаються і хап сірого за вуха. Так, це дуже цікавий спосіб, згодився Морквел, але, на жаль, немає у мене тупого ножа. Я користуюся лише найгострішими ножами із спецького виробництва. До того ж, немає у мене і мотузка. Шкода, що ми змушені відмовитися від цього чудового способу. Вони вже лежали в високій траві, як раптом за кілька кроків від них почувся чийсь тихий голос. «Містере Морквел! Містере Морквел!» «От дивно, це жіночий голос», – зауважив слідчий. «Містере Морквел! Містере Морквел!» – знову кликав і ніби благав той самий голос. «Мені здається, що якась жінка попала в небезпеку», – насміявся висловити свою думку Шукай. «Може, розбійники взяли її як заложника? Я думаю, що ми повинні її звільнити». «Ні, цього ми не можемо зробити», – заперечив Морквел. Його розсердило базікання помічника. «Ми повинні заарештувати втікачів, а не визволяти людей, яких вони взяли в полон. У нас є ясне завдання, і ми повинні робити тільки те, за що нам платять гроші». А голос невідомої жінки час від часу знову прохав, кликав, благав: «Містере Морквел, допоможіть, врятуйте мене!» Ну, невеличкий спойлер, хто це був, можете подивитися ось тут на картинці. Ось, роздивитися. І зараз прочитаємо, що ж там у нас трапилося. «Якась жінка кличе мене на поміч», – міркував про себе слідчий, – «і я відмовляюся її рятувати. Та невже я ж зовсім безсердечний?» Стурбований цією підозрою, він засунув руку під піджак, почув, що серце в нього б'ється на місці, і заспокоївся. А таємничий голос тим часом віддалявся у північному напрямку, та й гойдалося гілля кущів. Чути було кроки. Звідти долітав шум очідушної боротьби. Морквел скочив на ноги і разом з Шукаєм, не зводячи очей з компаса, побіг на північ. Раптом за його спиною почувся сміх. Містер Морквел спинився і гнівно озирнувся на невідомого злочинця, який посмів над ним сміятися. Палаючи благородним гнівом, він крикнув: «Смійся, смійся, підле злодюго, але найкраще посміється той, хто сміятиметься останній». Невідомий злочинець аж пирснув від сміху і раптом закашлявся. «Чому ж закашлявся невідомий розбійник?» «Та тому, що редисочка сильно вдарила його в спину, що перестав реготати. І був то зовсім не розбійник, а Квасоленка, маленький син ганчірника Квасолі». Відкашлявшись, він затулив собі рота хустинкою, щоб сміятися до схочу і нікого не гнівити. «Невже ти хочеш зіпсувати все, що нам уже пощастило зробити?» – сердито прошепотіла йому редисочка. «Та він уже повірив, що ми справжні розбійники», – виправдовувався Квасоленка. «Ну то ходімо мерщій, щоб не загубити їхнього сліду», – наказала Радисочка. Тим часом Морквел і Шукай бігли слідом за голосами розбійників. А то були не розбійники, а двоє дітей – хлопчик-томатик і дівчинка-картоплиночка. Вони втікали через гущавину і удавали, ніби б'ються між собою. Картоплиночка часом зупинялася і пищала тоненьким жалібним голосочком, так, щоб чув Морквел: «Ой, рятуйте, на поміч, сеньор слідчий, мене захопили розбійники, благаю, звільніть мене!» Ви вже, мабуть, і самі здогадалися, що ці діти намагалися заманити і відвести слідчого якомога далі від цієї печери, де переховувалася Цибуліна та його друзі. Але це було ще не все. Діти задумали утнути з ними іще таку штуку. Від цієї вигадки перший постраждав бідолаха Шукай, а за ними Морквел, і сталося це ось як. У ту мить, коли пес майже наздогнав і приготувався вхопити зубами когось із розбійників, щоб як слід провчити, з ним сталося щось неймовірне.
Ой-ой, куди я лечу? Ледве встиг гавкнути пес і щас. Його підхопив якийсь зашмарг і швергонув аж на вершечок дуба. Морквою йшов позаду і не помітив, де припав його вірний пес. Шукав і гукнув він. Ніякої відповіді. Знов, мабуть, погнався за якимось зайцем. От поганець. Сушить у мене вже 10 років і ніяк не відучу його від цих витівок. Навкруги було тихо, і він знову покликав. Шукай, шукай! Я тут, господарю, тут! Жалібно проскавчав пес. Скавчання долітало згори. Слідчий подивився вгору і високо-високо на дубі побачив шукая. Що ти там робиш? Сердито спитав він. Знайшов час лазити по деревах. Чи ми зараз гратися сюди прийшли? А номер 6 злазь. Розбійники не будуть нас чекати. Ми зіб'ємося з правильного сліду. То хто ж тоді відніме у нас прекрасну полонянку? Господарю, дозвольте вам пояснити, вищав шукай, марно намагаючись звільнитися. І слухати не хочу, я без твоєї брехні розумію, що тобі краще ганятися за білкою на дереві, аніж вистежувати розбійників. Але я справжній слідчий. Я найзнаменітіший слідчий на всю Європу і Америку, і не можу тримати у себе на службі такого пустобреха. Та ти ж не минеш спокійно дерева, обов'язково вилізеш на гору. Що й казати, хороший у мене помічник. Але з мене досить, я звільняю тебе від служби. Господарю, дозвольте ж хоч слово сказати. Береши собі скільки хочеш, та я не буду слухати. У мене є важливіші справи. Я не відступлю від свого обов'язку. Прощай, собако. Бажаю тобі знайти веселішу роботу і добрішого господаря. А собі я побажаю знайти серйознішого помічника. Вчора в парку я вже накинув оком на пса. Гавкуном зветься. І він мені сподобався. Такий чесний, скромний, поважний пес. От його ніколи не потягне ганяти за білками по гіляках дерев. Тож прощай, невірний собацюго. Від цих образ бідолашний шукай залився гіркими сльозами. Господарю, будьте обережні, бо із вами станеться те, що зі мною. Не сміши мене, зроду ще не лазив я на дерево, і я не покину свої справи, не полізу на дуба, як ти. Тільки сказав містер Морквол ці пишні слова, і раптом відчув, як його щось душить, аж подих перехопило, а потім бринкнула якась пружина, і він полетів угору, просто крізь гілля, і опинився біля вершечка того самого дуба, де вже був прип'ятий шукай. І містер Морквол повис під самісіньким собачим хвостом. Зашмарк міцно прикрутив його до стовбура. «А що, не я казав?» – жалібно вищав пес. Навіть у такому незручному становищі силкувався бідолашний містер Морков зберегти свою звичайну поважність. «Нічого, нічогісінько ти мені не казав. Ти мусив застерегти мене від цієї пастки, а то тільки верзяка вказне що!» Шукай прикусив собі язика і примовчав. Він добре розумів настрій свого господаря і не хотів дратувати його ще дужче. «От ми й в пастці», – промовив Морков, – «поміркуємо тепер, як з неї вирватися». «Це не так легко зробити», – гукнув знизу тонесенький голосочок. «Та це ж голос прекрасної полонянки, розбійників!» – здивовано подумав Морков. Він подивився вниз, сподіваючись побачити там зграю страшних розбійників з ножами в зубах, а між ними – прекрасну принцесу в сльозах, то побачив веселу компанію дітлахів, що качалися по траві від сміху. То були редисочка, картопиночка, квасолинка і томатик. Вони весело реготали, обнімалися, танцювали під дубом, а потім стали кружка і разом заспівали. «Танцюй, танцюй, веселись, та на дуба подивись, пес шукай і пане слідчий, до чого ви дожились?» От так Морков потрапив на дуба, подивіться, ось так ось вам видно. «Сеньори, – загрозливо промовив знаменитий слідчий, – будьте ласкаві, сеньори, пояснити мені, що означають ваші веселощі?» «А ми не сеньори, – відказав квасолинка, – ми розбійники, а я бідолашна полонянка цих розбійників. Зараз же спустіть мене додолу, бо інакше я вже у суворових заходів». «Суворих, абсолютно!» – підгавкнув собака і люто скрутнув обрубком хвоста. «Не думаю, що ви могли вжити будь-яких заходів, висячи на дубі», – сказала редисочка. «А ми постараємося, щоб ви там ще довго висіли», – додав томатик. Містер Морков, не знаючи, що відповісти, замовк. «Так, мені все ясно», – прошепотів він на вухо псові. «Ясно, абсолютно», – сумовито згодився шукай. «Ми в погоні у цієї зграї хлопчиків», – говорив далі слідчий. «Ах, яке це безчестя для мене! До того ж, вони, мабуть, змовилися з тими негідниками, які втекли з в'язниці і хочуть збити нас із сліду». «Змовилися, точно», – згодився пес. «Я тільки дивуюся, як вправно підстроїли вони цю пастку».
Шукай здивувався б ще більше, коли б дізнався, що цю пастку вигадав Вишенка. Справа в тому, що він читав багато книжок про подорожі, мандрівки, і з них довідався про різноманітні хитрощі. От він і зважився на таку витівку. Цього разу без цибулину, і все блискуче йому вдалося. Тепер він із кущів спостерігав за всіма подіями і був дуже радий. «Ну от, двох супротивників ми на деякий час приборкали», – подумав Вишенька. Радісно потер руки і пішов з лісу. Редисечко побігла з товаришами до печери, щоб розповісти Цибуліну про все, що сталося. Але вони нікого не знайшли. У печері було порожньо. І вогнище тут не розпалювали, мабуть, уже днів зо два, бо попіл був зовсім холодний. Ото ще остання картиночка вам, як дітлахи раділи, коли піймали морквою та його цуцика. Ось. А продовження цієї казки, якщо все буде добре, ми почитаємо наступної неділі. Всім до наступної неділі.